друзі, у нас буде декілька програм знято. І ці програми будуть присвячені тому, що ми будемо робити з вами сектор номер 30, і він буде називатися сектор трофей. Це така у нас мета поставлена, ми будемо там виконувати певні роботи земельні і по укріпленню берегу. Це буде цікавий досвід, це буде досвід, який буде втілено, який зібраний з інших водойм України. І хочеться це все реалізувати на водоймі Добровольців, 30-й сектор. Є така нагода. Попереду у нас 4 дні, до нас приєднався Вадим Сорока, він ззаді сидить. Діма, ми у 3, буде Тарас ще до нас приєднається, буде допомагати. Ну і що, можливо, буде хтось заходити у гості. Вся ця історія розтягнеться на 3-4 доби. Звісно, паралельно у нас будуть закинуті вудки, ми закинемо вудки і будемо паралельно працювати. Буде дуже багатько земельних робіт. І по плані у нас сьогодні, після того, як ми перевеземо всі наші речі, а там речей дуже багатько, там ще й болгарка до того докладена, генератор, лопати то само собою. Нам сьогодні потрібно буде розмітити план робіт, розмітити сектор, де ми що робимо. І першим етапом це буде зібрати щебінь повністю з усього сектору в одну сторону, подивитися, який у нас уклін, вирівняти цей уклін, прибрати або залишити його мінімальним. Для цього у нас є металеві куточки, які ми заб'ємо, розтягнемо нашу нітку і по нітці відіб'ємо рівень, повний рівень, рівний рівень всього сектору. Тож сектор у нас до цього буде поділений на 2 зони. Зона зелена і зона каміння. Як саме це буде все поділено і розчерчено і тому подібне, то краще показувати вже безпосередньо у секторі. Ми заїхали в зону турбулентності, тож зустрічаємось вже на водоймі. Ми відразу з вами вриваємось десь всередину програми, але це самий початок нашої програми. Як і казали, сектор розмічено, початок покладено. Зараз у нас вже вечір, 7 година вечора. Починає трішки мошка замарювати нас, а в нас є до темряви десь 1,5 годинки. І за 1,5 годинки ми хочемо приблизно скласти наші габіони. Габіончики – це такі штуки, сітки, як ви бачите, такої грубої оцинкованої проволоки з перетяжками по боках, на спіральках, ось вони закручуються і сюди буде засипатися вже камінь. Камінь великий, такий плоский по боках, це буде граніт. Гранітом буде викладатися, щоб сюди потім вже маленький камінчик як то кажуть, не видавлювався. Тобі ж такі стінки робитися і всередину засипатися більш мілким камінчиком. Тобі ж у нас буде 3 камня. Перший – це граніт різного розміру для кантовки, закладання, скажімо так. Потім другий – це у нас 5-6 см, середня фракція, це буде річковий камінь. І мілкий камінь фракції 2,1, він буде засипатися вже в саму середину. То ще мілким камнем ми будемо зверху робити в цьому секторі, де ви бачите
4 метри, 4 на 8 метрів. Будемо робити подушку зверху. Подушка буде складати десь 10 см. Це буде спочатку великий камінь, земля, верніше, утрамбовується земля, потім середній камінь, 5-6 см і потім маленька фракція. Маленька фракція вже, щоб тут була рівна площадка. Вона буде завжди сухою, тут буде дренаж і буде зручно закидати ваші вудки. Стійки ставити буде незручно, бо буде камінчики. Так що прийдеться родпот уже якийсь там ставити. Але в цілому буде дуже сухо і, як то кажуть, комфортно. Друга частина цього сектору, вона буде вирівняна, там буде земля або посійна травка, як я казав, або там буде рулонний газон. Ми ще вирішимо це в процесі роботи. За сьогодні ми зробили 3 пінька. Ви знаєте, що таке викорчовувати піньки. Значить, оцей Діма розібрався з ним з допомогою болгарки, він його розпилив, розрубав і тому подібне. І потім ми всі разом ще здолали 2 пінька. Попереду у нас ще один піньок. Ми почали рівняти і знайшли ще один піньок. Він у нас в такому незручному місці і трішки грає. Його, друзі, треба прибирати відразу, щоб вже, як почали, то вже почали. Землі вистачає. Слава Богу, ми в тій частині сектора забрали 2 штика лопати. І ці 2 штика лопати повинно нам вистачити для того, щоб вирівняти площадку в цьому секторі. Якщо землі не буде вистачати, у нас є з протилежної сторони там ровчик. Ровчик ми будемо робити, поглублювати для того, щоб вода не підіймалася вище нашого трішки опущеного сектору. Тобто ми будемо поглиблювати канаву і вода буде, як то кажуть, самотеком збиратися там. Тобто буде такий природній дренаж. Якщо ж він не буде справлятися, то просто закладемо дренажні труби по контурі сектора, які взагалі приберуть будь-яку вологу. Але дренаж – це така складна історія, хоча вона і виглядає, як заклали трубу, там, засипали щебнем і все, і відводити воду. Можна так відвести воду, що у вас ніяка трава не буде рости. Якщо б у нас трави в секторі не було, ми б наче зробили би і зробили. А так як є у нас частина з травою, все ж таки треба поступово це робити, і якщо будуть з цим дійсно проблеми, потім вже вирішити прокопати 2 канави, то не буде проблеми. Головне розпочати, головне зняти перший цей дуже важкий слой. Тут перший слой він з корінням, трава, коріння, дуже було складно. Штик за штиком ми прибирали перший слой, знімали. Під ним вже м'якенька, добра земля. Ми чудову пору року вибрали для того, щоб цим займатися. Пройшли дощі. Земля трішки підсохла, але вона не пересохла, вона м'яка, вона дуже добре копається. Єдине, що кажу, що перший слой, прям лопата за лопатою, штик за штиком ми прибирали, руками майже виносили. Далі все піде набагато швидше. Головне, що зробили розмітку. Розмітка робиться дуже довго для того, щоб ніде нічого не прозівати, так сказати. Ще одна проблема у нас буде те, що яма, в якій будуть стояти ці габіони, яму треба буде заглиблювати, робити гідробар'єр і потім робити подушку. Так ось, коли ми почнемо копати цю яму і робити подушку, у нас вода зараз висока, вода буде набиратися в цю яму і нам майже наосліп треба буде вирівнювати цю площадку. Трішки треба буде погратися, подивитися, де у нас нерівності. Тобто, щоб сама подушка була рівна. Єдине, що радує нас, що ми взяли ширину 50 см нашого габіона, висотою він 50, висотою 60, і 50 см, якщо я не помиляюся, то там повинна зайти жабка. От жабка – це, знаєте, така штука, яка утрамбовує. Якщо це буде так і вона туди поміщується, це буде взагалі суперово. Можна буде таку добру подушку зробити і буде все якби класно. На сьогодні все, мілкі роботи, і завтра зранку почнемо з вами нашу роботу. Наразі, в будь-якому випадку, Дімі, Вадиму, Тарасу дякую за те, що сьогодні зробили класну, суперову, велику роботу. Тож завтра на нас чекає ціле випробування до того, чи доїдуть хлопці до цього сектору. Дорога вірніше, вона повністю відсутня, але нам треба доперти цей камінь, це 5 тонн камня, бо інакше нам прийдеться його возити човном, а це нереальна історія. Тож, сподіваємось на краще, вудки вже закинуті, будемо зустрічати вечір, поп'ємо каву, з'їмо якусь печенюшку
І сьогодні буде просто сумасшедший сон, тому що попрацювали, подишали свіжим повітрям, і це круто. Круто. Все, до зустрічі увечері. Рибка приблизно 5 кілограмчиків. Ось така кругленька. Да, п'ятірочка тут є. З дистанції 130 метрів. Ми зловили 4 попередніх приблизно до 2-2,5 кілограмчиків. І ось зараз такі п'ятірочка у нас на маті. Така гарненька, луската. Інші були такі полудзеркалки. Був ще один амурчик та линок. І ось красень. Зараз будемо його назад відпускати, щоб він розказав своїм бабусям, дідусям, і ми змогли щось зловити якраз на ніч грубше. Все, 0. Тепер цього красення на нове місце проживання. Так, ну ставки наступні. Я гадаю, що тут близько десятки. Або 9 з копійками, або 10. Ага. 8,925. Початок сезону ще око не набите на таких красенів. Так, забираємо. Ось такий гарненький сазанчик. 8,925. Поміж того, що ми сьогодні ще й зловили таку чудову гарнюньку рибку, 8,450, чи скільки вона там заважила, майже 9 кілограм. Да? Не будемо на це звертати уваги, бо вудки у нас в одному секторі, це чисто номінальна історія, а головна наша задача – це все ж таки наша робота в 30-му секторі. Тож, друзі, давайте з вами подивимось, що за сьогодні нам вдалося зробити. 30-й сектор, другий день. Можна сказати, 1,5 дні у нас пройшло, поки вчора розмітка, туди-сюди ми змогли попрацювати, скажімо так, десь годинки 4-5. І сьогодні зранку вже стали до роботи, здолали 3 піньки, так, сьогодні 3, вчора 2. 3 піньки, здолали верхній слой, добили його, тут був ще такий кут, в ту сторону відійшли. І вже потихеньку починає вимальовуватись наша картина. Картина остаточно прибраного сектору. Діло за малим. Дуже хвилюємось, бо не знаємо, чи доїде до нас камінь, який ми замовили. Є певні проблеми з погрузчиком і певні проблеми, чи взагалі ми зможемо якось його, як будемо доправляти в сектор. Звісно, човнами це буде надскладно. Все ж таки 4,5-5 тонн каміння перевозити – це робота ще
мета. Тож не будемо, кажемо так, думати про погане. Все у нас вийде, в будь-якому випадку є завжди резервний варіант. Тож давайте з вами перейдемо і покажемо результати нашої сьогоднішньої роботи. А саме, дивіться, оце зона, або, скажімо так, розмітка нашого сектору, повністю відбита нитками. Оце наш рівень. Тобі ж ви можете побачити, що якщо точно, ми 2 штики лопати прибрали з цієї зони. 2 штики, перший штик йшов дуже важко, бо тут ґрунт дикий. Ви знаєте, як копати дикий ґрунт, кожна лопата давалася, скажу простіше, по цій стороні ми топором просто прорубали землю для того, щоб зняти верхній слой. Якщо подивитися на сріз ґрунта, ви побачите, крім трави, тут постійна жорстка коренева система. Трішки прибрали, трішки забрали корінчики, забирали все, тобі ж якщо воно засіється травичкою, тут буде взагалі шикардос. Починаємо потихеньку цю всю історію втрамбовувати. Ось де я стою, тут із цієї сторони було 2 піньочки, які ми прибрали з вами в понеділок. І ось на цій кутці це те, що ми зробили зранку. Тут був піньочок, він був один з надскладних, прийшлося викапувати яму глибиною десь метр. Потім з лівої сторони тут була подвійна коренева система, 2 піньочки. Ми їх більш-менш швиденько справилися. І десь ще були піньки, але на то не звертаємо уваги. Ще доробити нам кордони сектору будуть доходити до цієї історії. Але поки робота стала, бо нам потрібно вирівнювати ще, робити площадку зліва, відтрамбовувати її до встановленого габіону. Тобі ж берегова лінія, встановлюється габіон, відсипається камінчиками, робиться площадка з землі, затрамбовується і потім зверху робиться подушка 10 см. Це те, що у нас в планах. Поки ми застопорилися на камінні, без каміння ми не можемо копати і робити подушку під габіони, бо якщо ми будемо викапувати яму, то відразу буде починати набиратися вода. Тож треба ставати там 4, 5, 6 рук, швиденько це все викапувати. Як тільки ми викапуємо, засипати щебнем, робити прослойку з нашого гідроматеріалу, який пропускає воду вниз і не пускає воду вгору. Тобі ж гідробар'єр у нас там, тканина спеціальна. І це все робити дуже-дуже швидко, бо рівень води зараз високий. Крім того, друзі, подивіться сюди вниз. Ви бачите, що встановлено у нас бордюр, чи як він правильно називається. Це відсічка по землі і щебню. З цієї сторони у нас площадка повністю буде в траві, з правої сторони площадка буде, я казав, углублюватись на 10 см, прибиратися земля, вирівнюватись, і буде подушка з щебню. Площадка щебню складає, навіть точно пам'ятаю, 4 метри 67 см до початку габіону. Цієї відстані вистачить до будь-якого закиду. Дуже суперово. Цього повинно бути вистачити, щоб завжди була така комфортна суха зона. А тепер давайте перейдемо від того, що ми зробили, до того, що нам залишилося зробити. А саме, ось ті самі славнозвісні габіони, вони вже скручені, зібрані. Це наші труби. Труби ми сьогодні купили, попилили, обробили їх ґрунтовкою, хлопці обробили 4 рази. І ці труби будуть закладатися всередину габіону для того, щоб його додатково тримати. Труби у нас є 2 довжин. Перші труби 1,60 м. Ці труби будуть битися по кромці берегу і на них буде ставитись габіон. Потім габіон буде засипатися камінням і додатково триматися на цих трубах. Другі труби, ось ви бачите, обережно так не хапати, вони 1,10 м за довжиною. Ці труби будуть битися в землю, в ґрунт, ось в цих місцях 5 штук. В куті сектора будуть використовуватись труби 2 метри. Одна труба буде стояти в куті габіона, інша труба буде вже стояти по ліву сторону від габіону. Це ми закладаємо на майбутнє для того, щоб зробити невеличкий вихід на воду, такий невеличкий пірс,
з цієї сторони в сторону води, щоб було комфортно брати з води рибу. Бо після встановлення габіону, після закінчення всіх цих робіт по укріпленню берегу, ми перейдемо до заглиблення дна в секторі. Що саме будемо заглибляти? Ну, там є мул, і коли ти заходиш за рибою, у тебе ноги провалюються десь по половину коліна в мул. Як мул цей прибирається? Береться сапка, і цей мул просто шарпається в сторони, він розмивається водичкою, і під мулом вже у нас знаходиться пісочок або гліна, тверде дно, по якому буде дуже приємно заходити за рибою і забирати рибку. Цього буде вистачати в цьому сезоні, а далі, як казав, ми робимо заклад для того, щоб зробити невеличкий винос, невеличкий пірс, з якого можна буде взагалі суперово, комфортно забирати вашу рибку, мінімально її травмуючи. Це штучка, якраз я вам казав, пластиковий бордюр, який буде відбивати нашу землю від щебня 10 см висотою, якраз на глибину нам підходить. І наші, звісно, труби. Коротше, сектор на 5 зірок. У нас дуплет, походу. У нас, походу, дуплет. У нас вже вліво веде годівничку. 8-й номер гачку. Пилік. Тут більш впевнено можна тягнути. Вудлище відпрацює. Ось бачите, у нас ліва вудка теж щось там відбувається. Можливо, невеличка рибка, можливо, велика рибка. І проблема в тому, що ліва вудка може завести в камиші. Якщо права вудка у нас стояла на відкритій воді, то ліва може завести в камиші. Невеличкий, але ж приємний який. Давай, давай, друже, розпечатаємо. Стільки ми стали з вами ловити. Хто? Я б сказав, це коробчик. Я б сказав, що це вудлище у мене як пікерочок для флетфідера. Такий флетфідерний пікерочок. Поближче його закинемо сюди, заведемо і опа! Є! Рибка в секторі є, вудлище закліпсоване, напрямок зрозумілий. Навіть зараз бойліків підкинемо, розкрутимо трішки точку, змусимо її рухатись. Відпускаємо. У нас короб ходить на лівій палці. Ну, я сподіваюся, що це короб, тому що він ходить то вліво, то вправо, і у нас такий своєрідний дуплетик. Тож, друже, тебе відпускаємо, не затримуємо, навіть мішочок тобі не будемо складати швидесенько. І рости великий. Радуй рибалок. Ось рибка трішки вийшла, можливо, невеличка. Піднімешся? Піднімешся? Амурчик. Невеличкий амурчик. Амурчика будемо заводити сюди. Оп! Є! Ракета-торпеда. Оу, дивіться. Що ти, куля? Супер. Початок. Початок. Вудлище не в воді, амурчика не затримуємо, амурчика і під час змагань, і під час звичайних риболовних сесій якомога менше тримайте на березі, відпускайте його по можливості відразу після зважування, якщо це змагання, а на звичайних риболовних сесіях після красивого фото, як ось це. Так? Поїхали.
Поки чекаємо камінь, шукаємо кожну роботу, де ми що можемо зробити так, щоб не заважати наступним процесам. І саме тут ми можемо поки ще працювати. Значить, у нас труби 1,10 м. В 1,10 м ми будемо сверлити отвори, будемо перев'язувати стовпчики в березі зі стовпчиками теж в березі, але на відступі, для того, щоб зробити ще більш жорстким каркас, більш жорстку землю. І всі ці 5 стовпчиків, які ми поставимо, вони будуть засипані землею і зверху будуть покриті вже подушкою з маленькою невеличкою річкового каміння. Тож, до роботи. Стовпчики у нас зроблені з труби 57-ї, товщина стінки 3,5. В першій трубі ми ще отвори не сверлили, дивимося, як вона себе поводить при опрацюванні кувалдою, так сказати, наскільки вона розлазиться в сторони, щоб ці отвори потім не приплющило. Я думаю, що ми, якщо їх зробимо зараз менше, верніше не менше, а нижче від краю на 4 см, вони будуть неушкоджені. Тож, в принципі, шуруповерт є, сверло по металі є, будемо сверлити, заб'ємо перший стовпчик. Якщо все буде добре і отвори не деформуються, то ми ці отвори просверлимо вже на всіх стовпчиках заздалегідь і не будемо, як то кажуть, маятись по місцю. Переходимо до сверління. Да, робота хороша. Стодесятка. Треба повністю втопити в землю. По черзі. Вже на третій день не стягуєш, якщо чесно. Перший день воно полегше йшло. О, бачиш, молодий хлопчина. Якщо постійно бити без паузи трубу, метал розігрівається і починає більше загибатися. Тож треба робити паузи. Наприклад, там 5 ударів постояла, 5 ударів постояла. Тоді вона буде, ну, скажімо так, не розплющуватись згори так сильно. Тож, в принципі, дирки сверлимо одразу. Починаємо забивати і коли заб'ємо до певного рівня, тоді вже проволоку просуваємо, подивимося і з запасом залишимо, щоб закрутити, і буде у нас пісня. Зараз тут лопатою прокапуємо трішки маленьку траншейку туди, щоб дати натяжку на першу трубу. І цієї стяжки буде додатково більш ніж достатньо. Вадим, подобається тобі виступати в команді Трофей? Да. Класно. Я сподіваюся, що пройшов курс молодого спортсмена. Ну, це сиграність так от, бачиш, перевіряється. Да, я Друзі, бачу, ми воля, будемо- розсудливість, стійкість, міць, Iron Да, Fish, да, не да, так не я собі це витримують. уявляв. Так, не витримують. Друзі, ну що ж, у нас підбігає до кінця третя доба. Вадиму сьогодні їхати. Ми попрацювали плідно. Ви бачите, що ми закінчуємо межі сектора по вже лівій стороні, якщо дивитися на водойму. Зараз відкидаємо тут останню землі на штик, перебираємо. І далі грабельками воно буде все
вирівнюватись. Тож хочеться подякувати, Дім, тобі подякувати Тарасу за допомогу, подякувати Вадиму. Ось він поруч. Вадим, давай так. Поки не закінчили. Дякую, да. За те, що приїхав. Як тобі відпочивається на водоймі Доброгуськ? Шикарно. Впродовж 3 днів. Трускавець, курортне містечко, санаторій. Санаторій, ЛТПшечка, лічебно-трудовий профілакторій. От таке воно вийшло. Спинку вилікував, Да, скажу, плечі пройшло. підкачав. Пройшло, до речі, у мене на перший день боліла поясниця, а зараз, друзі, я вам скажу, що нічого так не лікує, як просто звичайна робота, лопата. Ми забили вже стовпчики, тож роботи пророблено добре. Основна робота, реально основна робота, сама важка, вона закінчена. Єдине, треба буде гратися з габіонами, викладати камінь і засипати його. Це нова штука, ми жодного разу це не робили. Подивилися відео, нам хлопці скинули представники цієї компанії, як він монтується, як його викладати. Ну, знову ж таки, відео подивитися, це не значить, що ти його будеш якби, відразу ловити. Рибалку подивився і вже навчився рибу ловити. Так, ну всі ж розуміють, що воно дивиться в програмі. Це, знаєте, як на риболовлі. Дивиться програму і все так легко, і ти забуваєш, що у людини за цією легкістю стоять роки і роки досвіду. Тож ти ще ж і половив непогано. Що у тебе там взагалі? Да. Скільки риб? Чесно кажучи, перший раз на риболовлі я не хотів, щоб в мене риба клювала вночі саме. І слава Богу, ця ніч пройшла так, що в 6:30 це було клювання, і вночі було похолодання. І рибки не було, на щастя. Чесно скажу, це перший раз було на щастя. А Ну, ще похолодання таке, да? Так, Ну, що так. це? В загальному що? 8 коропів, 6 линків, червона пірка, амур і все, в принципі. Ну, линки класні, такі 2-кілограмові, класні, красиві линки, Гарні суперові. прямо. І рибка теж така гарнюнька. Там всі рибки такі цікаві були, вони такі широкі, такі сильні, потужні, Горбатенькі. гарбатенькі. Так. На жаль, ми не могли стільки часу приділити саме риболовлі, скажімо, добре загодувати, більш краще, там, може в якихось моментах відмаркеритися, впиратися, перезакидати. Ми, грубо кажучи, ставили вудки, закидали до клювання, а самі були задіяні на цій роботі. Так що, всім дякую. Вадим, давай тобі кулак. Дякую. І що ми з тобою? Через тиждень на Айроні? Да, тиждень. Трішки Відпочинемо. да, відпочили. Да. Свята пройдуть і Свята пройдуть, да, і на Айроні зустрінемось. А ми тут, напевно, на свята закінчимо цю всю історію. Ми не прощаємось. Вадима зараз з Дімою відправимо на потяг і продовжимо з вами. Подивимось, що ще встигнемо зробити до свят, або точніше сказати, що ми зможемо зробити без каменю. Бо камінь наша Так, все точка. впирається в це. Все впирається в все камінь. вже так. зробили. Все Залишилось зробили, лише тільки привезти камінчики і зробити все як вишенка на торті, поставити Так. на свої місця. Докопуємо. Знаєш що, головне в кінці не потрапити на піньок. І не кажи. Бо це буде Бо це, засада. Поки ти був, то воно хоч легше. я, звісно, не хочу тебе обіжати, але щось оця фігня мене якось дуже насторажує. Так. Та ні, це корінь. Ну так. Да. Ну він звідкись іде. Чекай, ні, він невеличкий. Да. Ні. Тут же ж якраз буде стояти шатер. Друзі, перш ніж ми перейдемо до огляду нашого продукту і розглянемо, в яких ситуаціях і при яких умовах застосовувати кожен з них, хочу ще раз вам наголосити. Завжди перевіряйте строк придатності. Подивіться на упаковці строк виготовлення. Як будь-який продукт, як будь-який товар, привади і принади для риболовлі з часом псуються. Ну, як мінімум, не працюють так, як працюють, коли вони новенькі і тільки зійшли з конвеєру. Тож, перевіряйте дату виготовлення і перевіряйте строк придатності. Якщо вони не вказані, запитуйте у продавців і перевіряйте вже на свій розсуд.
Як перевірити пупапи, наприклад? Пупапи, не відкриваючи баночки, ви можете перевірити, потрусивши її. Ось бачите, такий характерний звук, він як м'якенький. Якщо пупапчики вже підійшов строк придатності, вони будуть звеніти. Тобі ж ви трусите баночкою, такі як дзвон, знаєте, як камінчики буде звучати. То ж саме стосується і ліквідів, приват, принад, турбобадів, діпів, есенцій, спреїв. Ну, з есенціями трішки легша ситуація, есенції зберігаються дуже довго, вони на масляній основі. Але, наприклад, якщо ми візьмемо привади на пеліце, то пелець може зберігатися до року. Далі починає окислятися жир, йдуть певні хімічні процеси, які вже призводять до того, що ваш пельчик буде не те, що ловити рибу, а він буде вам вбивати точку. Тож іноді ваші невдалі риболовні сесії – то не ваша провина, ви могли все зробити правильно, але не перевірили термін придатності пельчику, або насадки, або привади, або ліквіду і трішки запороли собі точку. Перевіряйте, обов'язково перевіряйте, перепитуйте продавців і буде вам щастячко, як то кажуть. Переходимо тепер до нашої теми. Першою в лінійці у нас з'явилася есенція. Це базовий смак, який ми використовуємо в наших пупапах, діпах, турбобаді, спреях, есенціях і ліквідах. І як ми застосовуємо есенцію? Ось вона, в такій баночці у нас. Ми виготовили її тільки в лінійці Red, Yellow, Purple і White. Випускаємо в чистому вигляді. Її можна використовувати для катки пупапів, для катки бойлів, для ароматизації пельчиків, для того, щоб у вас є якісь ваші улюблені кольори пупапів від іншого виробника, ви теж можете їх діпувати додатково. Тобто це такий професійний продукт, який можуть використовувати не всі. І його треба використовувати взагалі. Маленьку краплинку, в залежності від продукту, куди ви додаєте. На риболовлі використовувати його можна, додаючи у воду з водойми і зволожуючи ваш, наприклад, методний пелець. Для того, щоб більш комфортно було тримати ваші пупапчики у формі, ми випустили есенцію в вигляді спрею. Вона зроблена на спеціальному спирті, який не має майже ароматики, і з додаванням трішки гліцерину, для того, щоб ваші пупапчики завжди були у формі. Пам'ятайте, що пупапи треба зберігати якомога в темному, прохолодному місці. Головний ворог пупапів – то ультрафіолет або сонячне проміння. Вони від цього втрачають як свої ароматичні властивості, так і фізичні властивості. Пересихають і вже ви голкою їх не протягнете. А краще придбати фольговану сумку або сумку-холодильник і там вже зберігати ваші всі насадочки, діпи, спреї, ліквіди. Це самий кращий варіант. Тож, ми випустили есенції в наших смаках. Наприклад, у нас покльовка, і нам треба йти доставати рибку. Встаємо чи не встаємо? Встаємо? Ні? Чекаємо. Чекаємо. Давайте почекаємо. Тож, повертаємось. У нас є спрей-есенція кисла грушка ананас, у нас є пупапчики наші кисла грушка ананас в двох кольорах. Це такий салатовий і насичений жовтий. Це два розміри, 10 і 8 розмір пупапчиків. Універсальна баночка, яка підійде вам на багатьох спортивних і не тільки спортивних водоймах. Що саме ми робимо? Відкриваємо нашу баночку, беремо баночку з есенцією, спрей есенція, взбавтуємо її обов'язково перед використанням. Відкриваємо кришечку і з розпилювачем 2 рази наносимо на наші пупапчики. Закриваємо баночку. Перетрушуємо, і наші пупапчики в чудовій формі. Це буде ваш топчик. Ваші пупапи будуть завжди в такому стані, як тільки-но вийшли з підкатки, тільки-но вийшли з конвейеру. Це суперове поєднання. Я впевнений, у вас у багатьох є ваші улюблені кольори, улюблені смаки. Кисла грушка ананас must have. І відразу до неї замовляйте есенцію, і це буде просто ядерна штука, яка буде завжди допомагати вам ловити велику трофейну рибу. Ми достаємо рибку і перейдемо далі до наших продуктів, коли і що будемо використовувати. Побігли за рибою.
І все ж таки ми дочекалися чергового клювання. Хочеться, звісно, фінішнути якоюсь великою рибкою. Ну, мається на увазі там 10+. Але я дивлюсь по тенденціях, зараз на міляку пасеться амурчик і нікого не підпускає до своїх володінь. І, можливо, я би і перейшов прямо перед собою на дальню дистанцію. Я гадаю, що там коробчик є. Але все ж таки є надія, що через амурчики і залетить якийсь, може, і побільший амурчик. Хоча ми з Дімою, коли на змаганнях виступали, пам'ятаєш, Дім, у нас якраз ці маленькі амурчики, вони тут жили. Їм тут подобається, все суперово. Но після 10-ї ранку заходили і коробчики непогані. А з іншої сторони скажуть: Макс, а що ж ти хочеш? Ти поставив тигровий горіх, халва, він у тебе пилить, такий біленький, саме амуряча тема, а ти хочеш кору половити. Ну, друзі, ти ж не знаєш, що зараз коропу зайде. Ти диви, ой, щось крупненьке. Диви, який стоїть. Стоїть і дивиться на нас, що ми будемо робити. А ми нічого не будемо робити, ми будемо тебе брати. Іди до нас. Давай. Добре тримається. Давай, ні. Ей! Ох. А то він і амур. Слухай, побільше, напевно, амур. Побільше. От дивіться, наш тигровий горіх, безбородий гачочок. Це все дай заберу. Оце так маєш, нежданчик такий. Я собі тягну спокійнесенько. А у нас тут рекорд особистий по амурчику. Тож треба буде що робити? Треба буде важити. Ти подиви, яка ракета. І починаємо. Дев'ять 125. І це мій особистий новий рекорд по амурі. Тигровий горіх халва, 14 мм. Пацан. Це, напевно, спеціальний амур, якого послали Тараси Зиновій. Кажуть: Макс, дякую тобі, що ви там таке фільм знімаєте про наш сектор. Це крутова штука. Ми тобі ось відправили спеціально навченого амура, щоб ти собі картинку зробив і встановив новий свій особистий рекорд. Ти подивись. Махіна. Акула. 9,140. Оце я розумію. Дім, важко, як ніколи.